У Дніпрі з 1 грудня легковим авто відкриють односторонній рух вулицею Яружною. Вона проходить біля символічної стіни Цоя і поєднує вулицю 6-ї стрілкової дивізії та набережну перемоги. Наразі пересуватися дорогою дозволяється тільки громадському транспорту, але наші спостереження довели. Багато водіїв правом, яке набере чинності лише в перший день зими, користуються і зараз. Да, это удобно. Будет, короче, движение на набережную, это да.